Мышь. Все. Не хочешь, да? Не хочешь. Я думав, підеш. Я думав, підеш, а ти не хочеш по забору ходити. Я кажу, так піду. Я піду такий красивий, каже. Куди з вами гуляєш? Так, спокуха. Кася, бач машину? Що ти там? Матошка. Поводитись, як зубри якісь. Ви не зубри, ви маленькі кошенята. Ви десь тільки слив родила, що ангілки поламані всі стоять. І, мабуть, ще не остання гілка. Це як для барана нові ворота, так для Касі новий забор. Зараз вона демонструє, з кого ліпили отих левів. Біля дверей. Да, на воротях. Зараз ще каже, я на ворота піду. Зараз я на ворота піду. Не просто так кішечка. Да? Це ж для мене поставили новий забор, щоб я тут сиділа. Да, Кася? Ти тут сиди, а не туди лізь, бо там собака тебе з'їсть. Да, прийде і з'їсть. І що Кася буде робити, коли її з'їдять? А що ти будеш робити? Будеш гуляти з нами? Та ніхрена. Ніхрена. Забор тут міряли, коли його ставили. Це дві секції. Три секції по 0,5, одна 0,25, виходить 1,75 м. Одним стрибочком беремо. Так, Кисьон, все? Ти тут лишаєшся? Пам'ятником працювати? Ти, опудало котяче. Пам'ятником, да? Все, наплювала на нас з Діксоном. Забор тобі важливіший. Там ззаду муха. Спереду коробка проситься, щоб її забрали вже подоїти. І Касю комусь висліжувала. А подлий Діксон не хоче йти до мухи. Дороститися. Не хочеш. Муха, цич. Набрид. Так, пішли. Пішли, йдемо. Ну пішли, ти ж не будеш корову доїти. Йдемо. Йдемо. Качка. Ну цього я від тебе не очікував, щоб це поночіше. Поночі ще по таких деревах лазити. Біля річки. Поплавати хочеш, да? Забора тобі мало було. Забора тобі було мало. Мало. Нам все мало. Нам все лазати. Коти такі. Так, все, пішли додому. Да? Пішли додому. Пішли. Харе. Харе дуркувати. Харе дурково. Стало рано темнішати. Тому по комбайнах ми лазимо. Вже з ліхтариком. Нічні зйомки. Скоро точно доведеться на собі якесь освітлення тягати. Щоб котів в кущах ловити. З комбайнів там виколупувати. Да, ще коти нормально відносяться до освітлення. Повзе. Вон реальний комбайн.
Ну, як комбайн. Причіпна фігня така. Молотилка. Косилка-молотилка. Ой-ой-ой. Домкратики. Всякі. Ай-яй-яй, гідравліка. Касім ліє від гідравліки. Прям балдє. Балдє. Від електрики не дуже. А гідравліка приємно масло пахне. У поршнях прямо. Прямо понюхати, почухати. Це як мед. Це як мед кота. Да, кіт? Да, кисюня? Як мед? Добралися. Сьогодні ми лазимо. Вже бачили, як вона лазить по деревах, по заборах. Вон світить, світить демон вночі.